Запали свічу пам'яті. О 16-й за київським часом у вікнах будинків українців засвітилися свічки. Їх запалили у пам'ять про мільйони загиблих від голоду 30-х років. Традицію у 2003 році запропонував американський історик, дослідник Голодомору в Україні Джеймс Мейс. Пам'ять жертв Голодоморів ушанували і в світі. Свічки пам'яті запалили в Туреччині, США, Чехії, Німеччині, Італії, Ватикані. Приєдналася й українська діаспора в Австралії. Люди зібралися в центральній частині Сіднея у вишиванках із свічками. У неділю також заплановані поминальні богослужіння у всіх українських храмах Австралії.